Так. Звуть мене Іван. Я вже тут вдруге як спікер. Хочу додатково сказати, що це одне з найкращих ком'юніті, яке ви можете зустріти. Найкраще в тому плані, що вони завжди дуже вимогливо підходять до тих людей, які виступають, до їхнього контенту, до самої організації і до того, щоб разом з тим, що вам прийде, хто щось розкаже, ви розвивалися як інженери. І я сподіваюся, що я тут так само заради того, і сподіваюся, що сьогодні штуки, які я буду розказувати, вам десь та й допоможуть. Щось в мене клікер не працює на екрані. О, трошечки розкажу про себе. Звуть мене Іван. Я вже десь розробник років 8. Ви можете мене зловити за такими тригерами, скажімо так. Це... Так, я мушу повішати мікрофон, бо тому що іноді я піду десь туди в сторону і мікрофон впаде. Так, ви можете мене побачити за такими тригерами. Я викладаю в такій конторці, яку всі знають, як Ліц. У мене є там свій власний курс JavaScript Advanced. Також головна річ, яку я роблю, це я працюю в компанії Perfectial. Позиція моя зветься Competence Lead, ну, але типу, в силу того, що я роблю, це завжди типу, і програмування, якісь пресейлс, десь іноді якісь консультації команд, десь іноді архітектура. Ви мене можете знайти на Фейсбуці, там є купу всякого музики і дурних постів. Можете знайти на Гітхабі там купу дурного коду. От, тому що ну, цілеспрямовано я якимось опенсорсом не займаюся, але типу, іноді там щось можна корисно виловити. І поговоримо ну, трошки про те, як перед тим, як підійти до головної речі, про яку я говорю, давайте ми поговоримо про трошки мій шлях. Я почав, типу, як я вже казав, 8 років тому і ну, почав трошки раніше програмувати, що в школі. Тоді мені все здавалося, от є такі програмісти, вони сидять десь там в закутках, все дуже класно. Мені це дуже сподобалося, і я якби заходив, ну, тобто, я пішов програмувати. Тоді про зарплату ніхто не знав, коли я вступав в університет, то мене тато повів до одного дядька, він каже, на що тобі то комп'ютери, піди в будівельники, зараз буде люди розбудовуватися. Він був правий, але я його не послухав. От. Ну і так сталося, що от, переважно я завжди зустрічаю людей, які розвиваються на протязі от, десь того шляху, який прийшов я. Вони розвиваються десь в одній технології, і зараз можна зустріти багато там класних інженерів, навіть класних архітектів, які, от, скажімо, дуже круті дотнетчики чи дуже круті джавісти. Але мені не повезло. Я за той час встиг попрацювати з дуже великим стеком технологій. Ну, я зразу ж скажу, що от, є речі, на яких я працював менше року, там, ну, скажімо, там, Java, на Rust ми писали пару сервісів, там, і Golang, типу, десь там був. Та головний мій профіль це два, це Python і JavaScript, але разом з тим, тобто, ну, оцей список мене веде до того, що я от таким от deep dive програмістом якісь технології, експертом не зміг стати. Ну, в силу того, що мене дуже часто кидало по проектах. Але я теж хочу заробляти, теж хочу розвиватися, теж хочу мати якийсь авторитет в ком'юніті. І коли я прийду на співбесіду, я хочу так само, щоб мене десь та й вибирали і присилали мені офери в компаніях. Та? Ну, це таке трошки жарт, але я буду говорити про трошки глибші речі. Ну і я почав колупати в ту сторону, а що якщо я буду заб'ю на цей весь список і просто стану інженером? Тобто я можу там не сильно залежати від технології, на якій ми програмуємо, а залежати від якихось інших речей, мати якийсь, скажімо так, стержень і на той стержень собі намотувати. Треба Java, прийшов, почитав про Java, пішло програмувати. Треба Rust. Пішов, почитав про memory management в Rust, пішов програмувати, знову ж таки. Та. І от не хочу хвалитися, але ця штука мене довела до трошки такого. Скажімо так, просвітлення, так? А тут я хочу трошки відскочити в іншу сторону і поговоримо про те, що от нас є, от наша професія називається software engineer в більшості людей. Я надіюсь, тут ну, інших немає. От. Але от кожен там скаже, що він там
інженер там. Хтось каже, що я девелопер. Хтось каже, я девелопер, який на якісь технології. Хтось каже, я девелопер на фреймворку. Я дуже часто в компанії там зараз співбесідую людей, і в мене там було 3 чи 4 випадки за останні півроку, коли приходить людина і каже, я Angular geek. Я пишу тільки на Angular. Ти його починаєш питати JavaScript, і він півспівбесіди мучить. От. І це би, якби, проблема не в тому, що от люди фокусуються на цьому. Я признаю, що є компетенції, де є якісь глибші, але типу, тут трошки не мій шлях. І якщо говорити про софтвер-інженера, це не зовсім шлях софтвер-інженера. Ну, ключове слово в цьому – це інженер. І якщо… Ви знаєте людей, які працюють інженерами в інших індустріях? Там, телеком, будівельники, все таке. І зазвичай типу, це люди, які керуються трошки іншими речами, ніж керуємося ми. Коли ви прийдете на конференцію айтішну, там будуть люди сваритися Angular чи React. Ви будете прийдете на конференцію там, не знаю, рубішну, і люди будуть казати Rails гівно, тут є пару поляків, які вам пишуть, коротше, по domain-driven development, і то правильно. І ви прийдете в Python, і там є 5 років тому були статті Арміна Ромахера, що третій Python поганий, він потім поправився і сказав, і Flask переписали все-таки. Ну, зробили comparative. А інші люди будуть казати, що Django погано. Типу. Ну, є дуже багато, скажімо так, технологічних дискусій, які насправді ні до чого хорошого не приводять. І це нагадує, от знаєте, ми сидимо у пісочниці, і коли щось не подобається, ми кидаємо один в одного піском. Це рівень, типу, не зовсім дорослого інженера, це рівень дитини. Коли ми підемо в інші індустрії, ми зрозуміємо, що дуже багато часу такі люди, вони теж сидять в пісочниці, теж кидаються пісочком, але вони керуються трошки іншим пісочком. Це от дві речі, це стандарти і специфікації. Якщо ми підемо в умовне мостобудування, я цю презентацію трошки переробив, в мене був слайд про міст Патона. І чого це хороший приклад? Це перший цільнозвольний міст, який повністю збудований з технологією електрозварювання. Це були так само на той час новітні технології, тобто ті речі, з якими ми працюємо. І вони керувалися тим, що вони будували мости, як будували мости і до них, тільки з технологією зварювання. Так? Уявіть собі ситуацію, що сидить електрозварник, він там приварює якусь балку або прикол, ну, приварює, тому що цільнозвольний міст, до нього підходить там, інженер відповідальний там, за якусь частину роботи і каже, припинай мені отут таку жердину на 20 метрів. Він каже, нашу, ну тут через 60 років Wi-Fi появиться. Так? І чому то я про це говорю? Тому що дуже часто в розробці продуктів так і працює все. І це працює у нас отак. Це от якісь які тренди, там. Ви чули про світу в JS? Чи ще якісь такі технології? Так. Типу всі там говорять, ми ще React нормально не вивчили, а всі вже там туди пішли, так? Це те, що називається RDD. Хто може розшифрувати ці три магічні букви? Resume Driven Development. Знаєте, типу, ви працюєте на якісь технології і розумієте, що у нас тут є, от у мене до особливо актуально, тобто проект, на якому я найбільше всього задіяний, це старий Метеор. І це якби дуже все легасі, там нічого нове не приїде ніколи. Тобто, ну, приїде тільки, коли ми глобально почнемо щось міняти, а поки що в нас немає на то часу і ресурсів. Разом з тим, у мене є 15 людей, яким я в компанії призначений Competence лідом, і в них там все класно, розумієте, в них там сучасні технології, вони там мене питають про React-хуки, які я мушу читати статті, щоб їм відповідати на питання. От. І це якби, типу, у нас завжди все десь ми в тренді, ми працюємо з якимись новими речами, ми завжди сваримося про технології, але ми ніколи не сваримося, ну, тобто, рідко сваримося про якісь підходи. Тобто, глобальні підходи до того, що треба. І от я вже казав, але ми в тому не винні. Ми так працюємо. Всі, може, бачили відео, де летить літак, і він підпис пише «Hold developers works». Як таки побудують літак, і там летить літак, і там йому двигун прикручують на ходу, ззаду там чувак мову обшивку міняє. І це. Так працюємо ми. У нас завжди, тобто, якісь гнучкі методології. Ну, бачите, ви розумієте, про що я? Це класно. Так працюємо ми. У нас завжди зміни відбуваються, тобто, зміни відбуваються там, оскільки там прийшли нові вимоги, ми напиляли. Я дуже люблю waterfall, але типу, я дуже рідко його можу використовувати в проєктах. От.
наш продукт завжди нестабільний. Тобто навіть якщо ми багато років у продакшені, завжди знайдеться якась штука, яку можна покращити. Та? От до моста Патона ви вже нічого не докрутите. Та? От. І це от все навіває нас на думку, що от ми живемо і працюємо в хаосі. Одна з моїх, улюблених книжок, я потім по гуглю вам покажу, тому що в слайдах її немає, вона називається «Controlling Chaos», і це якраз книжка про організацію життя в такому процесі, організацію команд і організацію робочого процесу. Так? Ну, ми живемо в хаосі, просто єдине, що його треба контролювати. І якби, але той хаос завжди можна покращити. Як ми можемо завжди покращитись? Це дублювання одного з попередніх слайдів, це, скажімо так, стандарти і специфікації. Коли я почав думати, що от, я ніколи не стану хорошим пітонщиком або хорошим джаваскриптером, то от, я думав, що от, блін, мені треба знайти якісь ядерні штуки, якими я буду оперуватися. Ну і такими штуками, на які я можу зараз опиратися в розробці, в тому, щоб консультувати команди, в тому, і мені навіть довіряють, і вважають мене десь авторитетом, це от якраз стандарти і специфікації. Тобто я ніколи не кажу, що я подивився це отам, типу, але це завжди тобто, якісь підходи, які ви можете побачити. І вони будуть справедливі для різних технологій, і вони будуть справедливі для більшості проєктів, які ви розробляєте. Ну і давайте трошки підемо по тому, що може бути. Це мовні специфікації. Це, от, скажімо, ми працюємо з JavaScript. Як багато JavaScript читає специфікацію JavaScript? Хтось взагалі бачив? Mozilla NDN – це хороший приклад того, як можна для людей це пояснити. А от хто бачив такий документ на 300 сторінок, по-моєму, більше навіть, з написом ECMA-262? О, аж одна людина. І це от, що це пояснює? І там, наприклад, пояснює, чому вони взяли і, наприклад, в приватні зміни починають ім'я з решітки, а не пишуть private і public, так як вже TypeScript написав. Ну, вони там пояснили чітко, що у нас є публічний контекст, і в той публічний контекст, типу, він може бути, не може бути приватним, бо ми його завжди можемо у функції зробити apply, і ну, тоді наша вся інкапсуляція пропадає. Та? Ну, це, типу, один з таких прикладів. Це без практики ваших фреймворків. Тобто у вас завжди в ком'юніті технології, на якій ви працюєте, будуть люди, які будуть розуміти її плюси і мінуси краще, ніж ви, тому що вони десь можуть бути задіяні в її розробці, вони десь можуть бути задіяні в консалт-бізнесі, який допомагає там працювати вам з тою технологією. Вони можуть бути авторитетами. Зокрема, от приклад такої штуки, у Ruby on Rails є таке Arkansas Community, які поляки, і вони кажуть, що от Ruby on Rails прикольний, звісно, але він прикольний перший рік розробки, а далі цей. А далі вам треба придумувати якісь хороші практики. Ну і вони імплементують принципи domain-driven дизайну на Ruby, тобі, наприклад. Це можуть бути веб-стандарти. Дуже часто от ми працюємо, тобто, пишучи під веб сучасний, ми працюємо з різними зовнішніми API-ями, ми мусимо комунікувати з... Той самий браузер мусить комунікувати з операційною системою, з якимись, не знаю, зовнішніми девайсами. Колись я бачив демо, коли чуваки керували лампою в кімнаті, тобто за допомогою браузера. Так? Ну, це, тобто це, і оці всі речі вимагають якраз специфікації, вимагають протоколів, по яких мусить бути імплементовані як і браузерні API, так і от штуки, які хочуть працювати з тим браузерним API. Це вже типу річ, за яку ви не зможете, наприклад, переступити. Ви мусите завжди керуватися стандартними підходами, тому що, ну, тому що у вас інакше, якщо це девайс, це не буде, по-перше, працювати коректно. А якщо це, от, скажімо, ми говоримо про семантичну верстку, то воно буде виглядати для вас, звісно, класно, але потім почитають роботи і скрінрідери і скажуть, ні, тобто, ну, що ти мені згодував? Це стандарти повного циклу. Оце те, до чого ми сьогодні в презентації прийдемо. От, коли ми говоримо про стандарти повного циклу, це от штуки, які описують повністю все. І дуже часто от ми, тімлід, техлід в компанії, навіть розробник, він не знає, які рішення прийняти в тій чи іншій ситуації. Це, такі речі допомагають завжди такі штуки робити. Так? Це можуть бути стандарти якихось архітектурних підходів. Тобто люди попеклися і зрозуміли, що от це треба описати, і вони розвивають ці всі підходи, розуміють, що типу, ви завжди можете при старті нового проекту підглянути на якийсь список речей, на які вам слід звернути увагу. А при, коли у вас все зайде в хаос, зрозуміти, як з того хаосу вибратися, тому що є вже список підходів, як це має виглядати
в нормальному світі. І не слід забувати, що ми як інженери, і будь-який інженер – це є допоміжна професія, завжди, яка допомагає комусь жити. І ми говоримо, наприклад, про те, що ми працюємо для інших індустрій. Зокрема, healthcare, фінанси, там, не знаю, оренда житла, дуже багато. І такі речі так само мають якісь певні стандарти. Скажімо, коли ми працюємо з якимись урядовими даними, що у нас в країні, наприклад, дуже актуально, тому що у нас за останніх там декілька років дуже багато, дуже великий поступ стався в тому плані, що у нас дуже багато відкритих урядових даних сталося, так? Ну і ми завжди можемо оперуватися, там, знати законодавство якесь, знати, де почитати принаймні. Знати, наприклад, що якщо ми працюємо з хелскером для штатів, треба розуміти, що більшість систем, з якими ми будемо інтегровуватись, вони, наприклад, не працюють з JSON, в них є свій формат передачі даних. Так? Тобто нам треба подумати про те, що їх треба буде парсити, і про те, що їх треба буде якось нормалізовувати. Ну і типу, таких речей дуже багато є, і вони якраз, слідуючи ним, ми можемо, в принципі, не розуміти, що ми пишемо на Angular чи React, чи ми пишемо на Java, чи ми пишемо на .NET, але от, скоріше всього, наше рішення підійде під те, що нам треба. Так? Тобто, оперуючи такими речами, а технології можна використовувати як інструменти. Читати документацію до них, знати, де правильно використовувати, жити в спільноті і розуміти, які підходи кращі, які не кращі. Тобто це от вже на, отаку, на таку базу можна собі наживляти все, що ви хочете. Так? І давайте... Ну, але знову ж таки, коли ми говоримо про стандарти специфікації, у нас постає питання, кому ми можемо довіряти таким, в таких штуках. Ну, перша штука, яка одна з найкращих, що є в нашій спільноті, ну, типу, у нас це є спільнота. Завжди є люди, яким ви можете довіряти, завжди є люди, яким ви можете не довіряти, завжди є якісь комітети, організації, групи людей, які там можуть поширювати певні ідеї. Це організації, які займаються стандартами. ISO і ECMA, крім мов того, що вони пишуть 400 стейджа JavaScript, вони ще займаються описом купи-купи стандартів. Ви можете там піти і побачити, не знаю, то, як має виглядати от цей от гаманець, тобто, скажімо, так? Ну, що там має бути. І от такі от речі ми їм завжди можемо довіряти. Я тут слайд так і не зробив, але от ще слід сказати про речі, які ми не можемо довіряти. В свій час хто бачив, хто знає про таких чуваків в Штатах, як Гартнер? От. А от я би радив за ними слідкувати, тому що це лідер консалтингу в сфері IT-технологій. І до чого я веду, вони в 90-х роках минулого... Ой. Ще 20-го століття придумали такий графік, який називається Technology Hype Cycle, і він показує життєвий шлях технології і її популярність від того часу, коли про неї написали там якісь статті чи блозі, що от є новий фреймворк, давайте ми будемо використовувати, і до того часу, коли його дійсно можна використовувати. Там є певні графіки, тобто є пік очікувань, от скажімо, декілька років такий був від React, коли всі казали, що він типу, це річ, яку ми будемо завжди використовувати, там він класний, тобто він вирішить всі наші проблеми. Там було багато ентузіастів, які пишуть, от ми такі технологічних євангелістів, які ходять вам, показують класні демки, роблять ще всякі такі речі, і ви захоплюєтеся. Та. І це от такий технологічний пік, коли ми очікуємо від технологій максимуму, ну, але зрозуміло, срібних куль немає, і всі ми розчаровуємося, і у вас починається спад популярності цієї технології. Але на спаді популярності цієї технології завжди приходять люди, яким цікаво трошки інше. Яким цікаво брати і розвивати технологію. Скажімо, коли ми говоримо про там, під 10-річної давності, чи навіть трошки давніше про jQuery, коли воно тільки появилося, це був найкращий, типу, найкраще розширення для браузера, тобто, ну, розширення для JavaScript в браузері. Воно було краще за Motools, краще за Prototype, краще за Yahoo UI, тому що воно було мало простий синтаксис, і воно було просте, в принципі, розробці. Але дуже часто люди зрозуміли, що там щось не так, і все. І от воно пропало, але тоді прийшли туди декілька людей, там, зокрема, Yehuda Katz, і вони почали там приймати, відповідати на ішки, які ви не можете як зробити на GitHub, скажімо. Фіксити баги, якщо вони там знаходили.
не придумувати зайвих апроачів, а робити, от, розуміти плюси і мінуси технології і виправляти їх. Знову ж, зокрема, це саме, хто знає, хто такий Стів Клабнік в Рубі? Це дядько, ну, це рубіжний дядько, який, типу, він завоював собі репутацію тим, що він прийшов на GitHub, просто відповідав на ішю і фіксив баги. В Ruby on Rails. Він не казав, що, дивіться, Rails Lite, бо ми тут такі класні, де писав на блозі компанії 37 Signals, яка розробляла Ruby on Rails. Він просто брав і фіксив баги. То саме робить Арон Паттерсон там в купі технологій там. І то саме робить той самий Худокац там зараз в Rust. Тобто вони приходять і кажуть, окей, популярність нашої технології прийшла, всі ви зрозуміли, що вона вам не допоможе жити легше, але вона все-таки на щось згодиться, давайте ми будемо її використовувати. Це такий дорослий підхід до розробки. І от продовжуючи оцей графік, після отої ями, коли нічого ми вже розчарувалися, починається маленький підйом і десь стає плато продуктивності. Туди приходить бізнес і розуміє, що її можна використовувати. Ну, зокрема, хорошим прикладом такої штуки є Java. Тобто, скільки технологій ви знаєте, які пробували вбити Java? Ну, мова програмування. Там Scala була, Groovy був, зараз що, Kotlin? От. І, в принципі, трушні джавісти написали собі бібліотеку, яка через анотації робить вам, типу, трошки спрощує вам життя, ви маєте той самий Kotlin. Ломбук називається, хто не бачив. І живуть собі цілком, і вони ще 10 років проживуть. Та. І оце от приклад Java, це приклад технології, яка знаходиться на плато продуктивності. Вона стабільна, ви від неї вже знаєте, що очікувати, що не очікувати. І от тоді такою технологією займаються люди, яким ви можете довіряти. Інший приклад з Node.js, це от був чувак, якого звати TJ Головайчук. Він написав дуже багато для Node.js, а потім написав дуже великий блогпост про те, що він розчарувався в Node.js, і він нам не став рятує і пішов в Голанг. І все. І от тоді ви можете собі розуміти, що от є люди в індустрії, яким ви не можете довіряти, чи організації, які пропагують підходи, які там десь вигідні їм. Це теж політика в своєму роді. Тобто ви як інженер мусите розуміти і софт-скілову частину тої штуки. Все. І тут варто говорити, що, от, наприклад, TJ Головайчук, в нього були класні ідеї, та? Але от там відсотків 80-х ідей зараз не працює, і в Node.js є комітет, який його розвиває. І все. Ну, тобто, це стабільна доросла технологія в плато продуктивності. Так. От. Але разом з тим вони лишили частинку романтики, і в них виходять нестабільні версії і є LTS. От. Так, і це такі речі, які ми можемо брати і довіряти. А тепер поговоримо про мовні стандарти. І от перший стандарт, який я вже сьогодні згадував, ви можете QR-кодами собі тягнути посилання і читати на ніч ці специфікації. Це от ECMA 262. Хто не знає, це от великий документ, яким описується штука, яка називається JavaScript. І хто не знає, він виходить кожного липня. От зараз вийшло стандарт 2019 року. І от там в певний період зламу, коли вийшов ECMAScript 2015, всі казали, о, блін, нова мова, ми будемо її використовувати. Є купу людей, які дотепер її не вивчили. Але потім воно стабільно накладається, є кожного року 3-5 штук, які готові до релізу, які імплементовані вендорами, тобто браузерами, чи, скажімо, іншими провайдерами, скажімо, Qt хоче мати там свій стандарт JavaScript. Ми розуміємо, що часи, коли нам треба було фіксити той самий JavaScript під багато браузерів, там помало проходять. Ну, не зовсім, але багато проходять, тому що одним з критеріїв того, що щось у нас попаде в стандарт, має бути імплементація вендорами. Тобто ви розумієте, що з якоїсь версії JavaScript всі вендори десь приблизно однаково працюють з тою самою штукою. Так. Та. Є, звісно, нюанси, але їх не так багато, як їх було, скажімо, там 10 років тому, там, чи навіть 5 років тому. І от приклад такого стандарту, може, кусочок псевдокоду на JavaScript, це приклад з мого реального проєкту, мені треба генерувати попередні дати, щоб витягувати репорти. І зазвичай, тобто, які такі речі, люди будували десь масив, в кожному місці коду, або виносили цю функцію, десь там накидували це все. Це було не performable, ми працювали зі структурами даних, а тепер ми можемо просто працювати з генераторами, тобто які описані стандартом, і ви знаєте точно, я знаю точно, що вони працюють у всіх браузерах, які підтримує моя платформа. Так? Ми навіть можемо це не транспілювати. От. Це от один з таких прикладів. Але
Ну, є іншим прикладом стандарту, який описує мову програмування, є C++. Там є теж 11-й стандарт з лямбдами і всіма класними речами. Останній, по-моєму, так? От, і от стандартизує її інша організація, тобто є дві такі конкурентні штуки в Штатах, це ECMA і ISO. Та, стандартизує C++ ISO, якщо ви хочете, щоб ваша мова називалася C++, зі всіма наслідками, тобто ви мусите слідувати такому стандарту. І, ну, зрозуміючи, що фоловуючи стандарт, ми можемо прийти і зрозуміти, що код кросплатформений. Під кросплатформністю я розумію, що код виконує ту саму семантику на всіх операційних системах, а не те, що вам треба доставити на Mac, щоб воно запрацювало, наприклад. Та? От. Це приклад такого стандарту. Але, типу, ще крім таких речей, типу, ми можемо слідувати трошки ширшим поняттям, і це поняття веб-стандартів. Це є V3C. Хто читав документ-специфікацію HTML? Не дуже багато людей. А специфікацію CSS? А хто навіть читає драфти, які вони випускають там кожні пару місяців з новими фічами CSS? От. А вони є. Ну і це, зокрема, V3C ще описує типу, те, як ваші аплікації повинні працювати з мережами. Тобто це дизайн ваших аплікацій. Вони повинні описувати от, то, що називається Web App Devices. Це от робота, це правильні протоколи роботи з вашою геолокацією в браузері, правильні протоколи з синхронізацією в бекграунді для Progressive Web Applications, нині популярних, це дуже справедлива штука. Правильні стандарти для роботи з відео, з аудіо. Тобто це, і це все специфікується. І от, коли я прийду і скажу, що от, блін, в мене тут є свої кастомна хіпстерська технологія для декстопу, яка WebView імплементовує, то я її зроблю, але ніхто не буде користуватися, тому що це все не буде працювати, тобто, якщо ми не дотримуємось певних протоколів і певних специфікацій. Так? Це от організація веб-архітектури. Архітектура тут, я розумію, не папочки, це організація комунікації між клієнтом і сервером. А один з стандартів, над яким вони працюють, це авторизація. Тобто ми можемо тоді в певний період життя будемо виключити частково виключити десь OAuth, виключити всякі GVT і слідувати певним стандартам авторизації, які нам пропонує V3C, зокрема. Це семантичний веб. Тобто це те, що ви мусите верстати правильними тегами, якщо ви там працюєте з веб-UI. Тобто, тому що крім вас на якомусь браузері, тобто відкаліброваному погано, тобто, або на скрінрідері це ніхто не побачить, і прийде скрінрідер і скаже «Див», і все. Тобто нікому це не буде важливо. Ну і семантичний веб це, типу, це про доступність, зокрема, тобто такі от речі, які нам дозволяють такі, імплементувати такі речі. Це XML. Ну, всі знають, що XML можна робити різні формати, всі мають свої маніфести, те, як описувати. Але те, як виглядає XML, стандарт. Це приклад того, що це є. Ну, це Web of Services. Це от те, що от ми маємо певні поведінкові стандарти в браузерах. Зокрема, ви знаєте, наприклад, що в браузерах можна робити speech recognition. Заставляти людей говорити, ну, тобто ви можете за допомогою мікрофону. У мене десь є маленька демка на GitLab, я потім, хто хоче, може десь якомусь скину, якщо ви мені напишете, де можна взяти і, скажімо, там, і це все імплементовується так само стандартами. І, тобто, які словники використовувати, які тобто, підходи до того, щоб які моделі, як ті моделі навчати. І, зокрема, це все імплементовується в браузері, ну, звісно, є зовнішній API. І ви можете, скажімо, взяти і зробити собі голосовий набір, там, наприклад. Він не буде там настільки коректний, тому що люди ще працюють над таким оцею частиною Web of Services, але він вже є. Це от приклад таких стандартів, тобто вебівських. Я вже говорив про авторизацію і про браузери. Якщо ви помітили, DevTools в Chrome і в Firefox приблизно однаково виглядають і приблизно однаково працюють. Є стандарти, які імплементовують те, як має виглядати браузер для розробника. Тобто, що, яким критеріям він мусить відповідати. Зокрема, якщо у вас появились Progressive Web Applications, це фішечка там Chrome чи Firefox, де ви можете побачити, що дивіться, він типу, працює. Ви можете побачити, який маніфест там, чи ви можете побачити, яка іконочка у вас буде показуватися в Progressive Web Applications. Це все теж приведено вже до стандартів. Тобто ви можете полізти в список V3C, в них є такий великий список стандартів, і ви можете там знайти специфікацію, яка
яка буде описувати, зокрема, Progressive Web Applications і буде описувати інструменти, як мають виглядати браузерні інструменти для того, щоб ви могли з ними працювати. Ну, працювати мається на увазі розробляти їх. Є робоча група, яка працює над, зокрема, Web API-ями. Це, от, скажімо так, некомерційна організація, яка дозволяє нам розробляти різні стандарти. Вони працюють над дуже багатьма речами. Я десь маю чатик, де можна побачити, над чим вони працюють, що вони релізять. Ну, зокрема, от таким хорошим прикладом такої штуки. Це от буде перший приклад хорошого Web API. Це, наприклад, робота з контактами вашого девайсу, телефону чи операційної системи, скажімо так. Всі розуміють, що ми можемо мати об'єкт-навігатор, в якому будуть контакти. Ми знаємо, специфікація описує, які поля в них повинні бути для того, щоб всі правильно їх імплементували. Специфікація опише, що з ними станеться, якщо ви їх не знайдете. Ну, і це псевдокод, який там щось з ними зробить. Так? Ну, це хороший приклад того, як має виглядати стандарт. Отак працювати з контактами ви будете у всіх браузерах, і навіть якщо вам треба якісь специфікації під Android, тобто це публічний API, як він має виглядати. Це специфікована штука. Друга специфікація, якої ще немає, але вони над нею працюють. Це приклад того, що світ рухається десь в розвиток Progressive Web Applications, зокрема веб-стандартів, і виникають різні проблеми з тим, як синхронізувати ваш кеш, як працювати з веб-воркерами. Це, от, зокрема, специфікація. Я вже кажу, її ще немає всюди імплементованої, тому що вона в драфті ще не повністю специфікація. Але це один з черновиків, як має виглядати синхронізація веб-воркерів, скажімо так. Ну, зараз ви знаєте, ви веб-воркер включили, і десь там тайм-аутами чи інтервалами ви можете десь там інвалідувати ці всі речі. Вони працюють над специфікацією, яка може буде інвалідувати їх, по прикладу, cookies. Тобто десь там вони стануть duplicate, але разом з тим воно буде періодично синхронізуватися. Ви будете мати якісь нові версії. Так? То і все, аплікація. Ну, це хороший приклад. І коли вони це імплементують, тобто ми будемо розуміти, що з сервіс-воркерами треба працювати от синхронізацією сервіс-воркерів отак. Тобто буде публічний API для всіх однаковий. Тобто ми будемо розуміти, що якщо сервіс-воркер готовий, у нас буде проміс, а в тому промісі ми вже зможемо зареєструвати таск для синхронізації. Такий от приклад, типу, цього. Але коли ми розробляємо, тобто ми говоримо багато про поведінку, про вигляд, я дотепер говорив, про те, як має виглядати ваша мова програмування. Але ми всі розуміємо, що от давайте я вам скажу, що робить ваш любий програмний продукт. Це дуже популярна універська шуточка. Типу. Це от ваша програма приймає, обробляє і віддає дані. А як ці дані мають виглядати? Є бекенд-розробники, які проєктують доменні області або знають, як моделька має виглядати. От, так. А от для таких речей є пару компаній, які нам дозволяють взяти і описати певні доменні галузі. Скажімо, у нас зараз на Morning Logica це подія. Подія описана, є стандарт, який каже, які поля мають бути, щоб правильно описати подію, на що вона залежить, як це має виглядати. І таким стандартом, зокрема, це комітет, це є стандарт, ви полізете на сайт schema.org, є комітет, який працює над тим, щоб стандартизувати моделі даних. Я зараз покажу пізніше приклад. І оце, цей стандарт вам описує, як ви, наприклад, для дизайнера він може описати, як відобразити ту чи іншу ту саму подію там на сайті. Для розробника, який проєктує бекенд, ви можете побачити, як проєктувати ваші дата-трансфер об'єкти в архітектурі, чи проєктувати ваші моделі, які працюють з базою даних, чи проєктувати ваші таблички в базі даних, як вони мають між собою зв'язуватись. А я покажу, є хороший приклад, я написав це bad практика. Ви можете піти на GitHub, це лінк на GitHub. Це файл однієї з моделей, написані на Ruby on Rails, одного з популярних open-source проєктів, рубішних Discourse, хто бачив. Це от популярні форми, вони написані на Ruby on Rails. Я не буду, якщо ви підете туди, це от величезна модель даних, яка складається там з більше ніж 300 полів, там купу методів, які там можуть не бути, там якісь підписки на події, ну і типу, то, що не треба робити в
скажімо, типу, моделі. А оце хороший приклад з Кімеворк. Зразу трошки скажу про них. Вони подають опис своїх стандартів в декілька форматах. І це от то, що називається типу JSON-LD. Це от приклад того, як описати схему. Ну, наприклад, тут ми можемо описати ресторан. І от приклад того, що має бути в, скажімо, в закладі харчування. Та? Бачите, у нас тут описаний тип, що він має цей ресторан, він має адресу. Ми тут можемо побачити в цьому стандарті. Так, я не можу проскролити донизу. Тут ці самі штуці. Посилання на інші типи. Посилання на інші типи, ну, тобто адреса. А ми можемо побачити, що якщо у нас є цей рейтинг, це дуже популярно, наприклад, мапить, якщо ви підете на TripAdvisor, то, скоріше всього, вони маплять цей стандарт. Та? Ви можете побачити, що це агрегований тип. Тобто ми розуміємо, що кількість там рейтингу буде валідуватися від там, кількості рев'ю. Звісно, бізнес може мати свої вимоги, але переважно для роботи з такими речами вони рекомендують мати отакі от речі. Ви можете, наприклад, зрозуміти, що рейтинг – це агрегований об'єкт у вашій архітектурі, та? Якщо слідувати domain-driven design. А адреса має виглядати отак. А ще я, на жаль, типу, у мене тут не поміщається, я не можу заскролити донизу. Я тоді думаю, що ви... О, можу. Ви можете побачити, що в нього є ще ім'я. Ви можете побачити, що в нього є рейндж цін. Тобто там ціна від і до в доларах. Ви можете побачити, що в нього є години відкриття. І вони це стандарт описують, що це має бути масив, а з другого боку має бути форматований ну, типу, час. Номер телефону, сайт. Ну, тобто це такі речі. І ви собі... Це дуже класно працює, коли ви, от, наприклад, маєте веб-розробку і ви не розумієте, а що, власне, має бути в цій моделі? А чи мають бути поля, які я маю винести окремо, типу, value object? А чи мають бути якісь такі речі? Тобто це дуже допомагає вам навіть як розробнику, там, як веб-розробнику це допомагає правильно відображати дані. Як архітектору це допомагає правильно проєктувати ваші моделі, знати, що вас винести в окремій сутності. І от таких прикладів дуже багато буде. Тобто, описуючи, наприклад, стандарти даних. Якщо ви полізете туди, їх є дуже-дуже-дуже і дуже багато. Зокрема, коли ми говоримо про ресторан, ресторан якби окремо своя сутність, але якщо ми поговоримо, скажімо, про action, ну, action, який стається у вас в якійсь операційній системі чи ще щось, він, і ви мусите його десь описати там, так? В нього будуть свої поля там, які його характеризують. Але разом з тим це івент, є якісь базові речі, тобто вони можуть наслідуватися, вони, типу, це і ціла ієрархія, тобто схема орг їх описує. Ви можете піти на сайт, подивитися ці всі речі, щоб я не був далеко не заходив. Так? Це можуть бути архітектурні стандарти. Ми вже говорили тут про те, як проєктувати доменну модель, тобто через, там, скажімо, стандарт схема орг, наприклад. Але давайте перед тим, як прийти до тої суті, я вас спитаю, якщо ви стартуєте проєкт з нуля, на що звернути увагу? Хто може сказати? На то, що хоче замовник. А дивись, а в тебе немає ще реквайрментів, ти їх не бачив. Нема до мене. Але тобі треба стартувати от проект. В тебе нульова фаза проекту. На що звернути увагу? Давайте тако. Вибрати технологію. Вибрати технологію. Ну, це теж так. Там буде принцип, який це описує. Можеш визначити експертизу команди, яка буде. Визначити експертизу команди. То ми пізніше трошки поговоримо в загальних стандартах. Чого ніхто не говорить про те, що воно десь має запускатися і як це буде запускатися? DevOps визначити. А дивись, ти даш DevOps, а він скаже, що ти мені тут не конфігурив? І три дні будемо сидіти і пробувати запустити твою аплікацію. Ну, треба подумати про конфігураційний менеджмент, наприклад, так? А що, подумати про те, що станеться, якщо у вас все завалиться раптом, так? Якийсь graceful shutdown треба придумати, наприклад. Ну, продумати, так? І от насправді, оці всі речі, тобто, дуже до багатьох людей приходять з досвідом. Ну, і, тобто, зараз я вас спитався, це нормально, що ви мені не можете відповісти, тому що, ну, не стикаючись там з багатьма задачами, тобто, я десь піду почитаю, так? Наприклад. Або мені скаже чувак, тімліт іншої команди, яка вже то зробила, або мені скаже чувак, який то зробив за пивом. От. І це якби трошки шлях хаосу, а я говорю тут про стандарти і про те, як це можна упорядкувати. І є архітектурні підходи.
Ну, зокрема, один з таких хороших принципів цього є організація, яка називається Університет міста Плімут. І їхня кафедра комп'ютерних наук, зокрема, розробила 18 принципів, які стосуються архітектури. Це принцип бізнесу. Тобто, я зразу скажу, що мапляться на розробку десь приблизно 12 з них. Так? Це принципи організації даних. Це принципи організації вашої аплікації. Тобто, ну, скажімо, як ви маєте, якщо у вас є рішення, це має бути одна аплікація чи дві. Це має бути там якісь в тій аплікації розділений доступ. От. Це принципи того, як ви маєте працювати з технологіями на вашому проєкті. Не можна, виявляється, тягнути собі в проєкт NPM все, що можна, типу, так? От. Чи мавином, чи ще чимось, так? І давайте поговоримо про якраз про принцип технології. В них є два. Зміни в вашому проєкті базуються на вимогах. Технології другорядні. А третє отаке, друге отаке. Ну, от, коли я казав, що не можна тягнути NPM все, що попало, це підпадає під принцип technology diversity. Це річ, ну, наприклад, і таких от речей ви можете завжди побачити. У них ще є секція про конфігурацію, і там якраз описано, які ви речі мусите передбачити перед тим, як ви стартуєте аплікацію, наприклад. Це правильна конфігурація. Правильна конфігурація – це означає, що ви зробили проєкт. Коли ви його віддаєте в продакшн, він став, це називається, якимось артефактом, той артефакт приймає певні параметри, які залежать від середовища, в якому воно запускається. А ти даєш девопсу, і девопс має таке саме поняття про environment змінні, як і ви, виявляється. І ти кажеш, от задаємо оце, і все, і він типу, може з цим працювати, так? А ви можете це запустити як в себе на компі, так і в докері, так і в клауді потім. Ну, це от принцип того, що це maintainability таке аплікація. Це принцип роботи з даними. Тобто це принцип набір рекомендацій, які до безпеки даних можуть бути. Їх Плімут визначає. Це набір до рекомендацій того, де ви їх маєте зберігати, які дані у вас мають бути статичними, які не мають бути статичними, які ви можете якимось чином провайдити. Це принцип Data is Shared, який говорить про те, як ви мусите ті дані поширювати, зокрема, як по вашій аплікації, так і назовні. Або якщо у вас є велика екосистема з багатьох проєктів, як це має працювати всередині вашої цієї всієї екосистеми. Ну, наприклад, хорошим прикладом, от я вже згадував про роботу з урядовими даними, в мене був кейс з урядовими даними однієї з країн і компанії, яка з ними працює, зокрема, не хотіла давати нам доступ, і ми дуже часто от розуміли, що от вам треба мати правильні дата-трансфер об'єкти, ми маємо знати, що нам віддавати назовні, в якому це має бути форматі, тому що, виявляється, JSON-чик не завжди працює. І це от такий принцип, тобто, що до чого треба, то що подумати, коли ви, скажімо, стартуєте проект, або коли він вже пішов далі. Це дані мають бути, ну, це принцип Data is Accessible, який стосується доступності даних. І, в принципі, кажу, таких речей є дуже-дуже-дуже багато. І це те, що даним ви мусите довіряти. Хорошим прикладом довіри даних є кейс з геолокацією. Хто працював з OpenStreetMaps? От. Хто працював з геокодером OpenStreetMaps? От. А дивіться, тут є проблема, тому що саме API OpenStreetMaps не надає вам правильного, ну, надає вам API геокодера, але в них колись на форумах гуляла така Java-аплікація, яку ви можете притягнути собі в стек і робити на ній геокодер, а вона стукалася вже до OpenStreetMaps. І написали її якісь невідомі люди, і оце принцип дата і страсті порушує, тому що ви розумієте, тобто я не можу притягнути аплікацію, щоб мені заповнювало форму правильними містами по координатах, так? От. Це, тобто це, якщо OpenStreetMaps я можу довіряти, то людям, які написали ту аплікацію, ні. Це принцип того, що вибираючи зовнішні коннекшени, чи сторонні ресурси, чи ще щось, ми мусимо дотримуватися такої штуки. Тобто, і це data will be analyzable. Ну, не завжди це працює, але завжди ваші дані мусять підпадати під якийсь аналіз. Під аналізом я розумію, зокрема, наприклад, лог-менеджмент, щоб ви розуміли, що в вашому продукті відбувається. Тобто про це все ще говорять і інші принципи, але типу, це от принцип, наприклад, роботи з даними. І дуже-дуже багато. Але якщо ми говоримо вже про секційні стандарти, про стандарти того, що
Ми можемо там працювати з даними, ми можемо працювати з вебом, ми можемо працювати з мовою програмування, керуючись стандартами. І, не знаю, ви задавались питаннями, невже нема людей, які взяли і сказали, що, блін, то ж можна всього писати. Виявляється, що є. І коли ми поговоримо про такі речі, тобто я хочу поговорити про два стандарти. Це є Software Engineering 2004. Два стандарти, вони якби конкурують один з одним. Це те, про що я згадував на початку, що хороші інженери сваряться стандартами, от ви можете сваритися про них. Та? Це є Software Engineering 2004. Я тут не буду дуже багато зупинятися, тому що коли я буду говорити про наступний, якщо хтось не заскрінив, то можете мене стукати, кидати в мене помідорами. От. А говорити про принцип наступний, це є свібук. Це Software Engineering Body of Knowledge, так званий. Розробляє їх організація Computer.org. А одним з частин цього стандарту це є, розробляє ISO. І що це таке? Це якби їхні такі доступи. Це от, скажімо, робота з реквайрементами. Я там, коли ходжу у пресейл, вони надають багато рекомендацій, багато стандартів про те, як описувати, скажімо, працювати з вашими реквайрементами, як зібрати їх в вашого замовника чи в провайдера даних. Я щось не то наскрінив, так? Окей. Я тут недавно сварився про порнхаб, то я пізніше розкажу, але то таке. От. Це робота з реквайрементами. Це робота з девелопментом. Тобто це як має працювати програміст. Це робота з тим, який має бути програміст. Виявляється, що не можна просто так скомпонізувати команду, от є Вася і Петя, типу, давайте вони будуть писати. Є набіри, ну, вони, зокрема, надають набір знань, які ви мусите знати. Це знання з операційних систем, знання з лог-менеджменту, знання з алгоритмів, структур даних якісь. Ну, тобто вони описують базові речі. Ну, звісно, якщо ви там працюєте з алгоритмами, ви не будете колупати в якісь дуже специфічні штуки, але вони надають перелік базових речей, які потрібно знати. От коли я казав, що це два опозитні стандарти, є Software Engineering 2004 і Software Engineering Body of Knowledge. Різниця між ними є в одному пункті, по суті. Тобто, принципи вони сповідують ті самі, може десь по-іншому формульовані, але от перший описує знання, що має знати бакалавр Computer Science, тобто людина, яка там має умовних там, 4 роки там, зі старту своєї кар'єри. А свібук описує, що ви маєте знати на третьому році своєї кар'єри. Це от в багатьох компаніях нашого файного міста це сіньор вже, типу, так? По вислузі років так назвали. От. Це knowledge, те, як треба тестувати. Зокрема, тут описується про юніт-тести, що ви мусите дотримуватися, виконуючи їх. І що ви мусите, як ви мусите писати аплікації, щоб з ними могли працювати потім QA. Та? Ну і як ви мусите формувати вимоги, щоб з ними могли працювати QA. Це вимоги до освіти, я вже казав, тобто про них. Про те, що от різні люди з різним досвідом повинні знати от такі-то скіл-технології. І таких речей вони описують 15. Не завжди вам це треба як програмісту, але дуже часто вони допомагають вам в прийнятті рішень. Зокрема, там працюючи в пресейлі, будуючи композитну команду, ну, знаєте, як працює переважно пресейл, там ми там збираємо реквайременти десь, пропонуємо щось впарити, робимо естімейти, там є підхід до естімейшену. Потім ми віддаємо це в бухгалтерію, яка каже, скільки це буде коштувати для замовника, порахувавши. А от свібок, до речі, описує те, як має працювати фінансовий менеджмент в аплікаціях. Тобто, якщо ми працюємо аутсорсами, скажімо, ну, в аутсорсі це не зовсім так, але якщо ми, скажімо, розробляємо для когось, які чинники врахувати, які ризики врахувати, свібок є рекомендація, яка каже, які чинники врахувати, щоб знати, хто має заплатити і скільки заплатити. Так? Тобто ти заплатиш більше, якщо у нас ризики отакі. І от таких речей є, кажу, 15. Якщо ви підете на сайт свібука, який там в мене там забув запінений QR-кодом, то ви зрозумієте, що, ну, тобто ви можете побачити дуже таких багато речей. Я зразу кажу, не треба знати всі 300 сторінок свібука. Це може бути хорошим вашим помічником, коли ви не знаєте, як прийняти рішення в проєкті, наприклад. Або коли ви там не знаєте, що вам далі вчити. Або коли до вас прийшла людина і каже, скинь мені матеріали, ви її матеріали, звісно, скинете.
Але якщо воно хоче комплексно розвиватися, тобто я завжди скидаю своїм людям і кажу, дивіться, от є типу такий підхід, тобто попробуйте оце все знати. Це вам допоможе, зокрема, у мене був досвід будівництва компетенції в команді по JavaScript. І от, зокрема, матрицю я складав от вже керуючись свібоком. Я вже про нього знав. Тобто я знав, що, от, наприклад, сіньор має знати оце, плюс, типу, language specification. Там, так? Ну, тобто ми вже були, мали якийсь певний опис. Попробуйте мене ще запитатися. Дякую. Та-та-та. Запитання таке більше. Мені завжди специфікації дуже буває так, що ти починаєш їх дивитися, вони дуже нудні. Окей, це нормально. Так, то виходить, що, ну, типу, нелогічно їх просто так читати, хіба що звертатися. Дивись, стандарти і специфікації придумані для того, і, зокрема, інженер, як є хороший, типу, хороший анекдот про інженерів, як визначити об'єм червоного круглого м'яча. Це означає, що типу, математик порахує йому типу, об'єм як по 4 третіх піар-куб, а фізик запхне його в воду і вибере об'єм, який порахувався, чи в якусь іншу рідину. А інженер подивиться в таблицю червоних круглих м'ячів. От таблиця червоних круглих м'ячів в нашій професії – це от стандарти і специфікації. Тобто завжди не треба, от, та, я люблю почитати, типу, нехай там іноді якісь там штуки на ніч, там, чи під, зранку під чайок, але щоб там десь іноді там мати на увазі, що я це можу там знайти. Але от коли мені дійсно треба буде вирішити задачу, і я буду знати, що от, я ту задачу мені допоможе вирішити стандарт, то, скоріше всього, тобто я просто прийду, скажімо, приклад з пресейла, тобто я не буду знати, як мені подати технічні асампшени для, скажімо, наших сейлів, щоб вони могли їх правильно продати, я прийду в свібук і зрозумію, що от мені треба написати про це, про це, про це, і описати ризики такі і такі. Ну, це от, звісно, це не буде точно то, що я маю зробити, це не туторіал, але там будуть рекомендації, що, чому я маю слідувати, працюючи на це. Це така ваш, перше, це шпаргалка. Друге, це, якщо ми говоримо про стандарти, там, навіть свібук той самий, це ваша родмапа вашого розвитку, це про освіту, якщо ви хочете рости як інженер, а не хочете там дивитися кожен раз на реакт. Третє, це суддя в ваших спорах в команді, суддя в ваших спорах, типу, по реквайрментах, тому що ти завжди можеш прийти і казати, от дивись, є тут люди, вони мудріші за мене з тобою, вони рекомендують слідувати таким принципам. І четверте, це от завжди я говорив тут про довіру, це от речі, які нас дозволяють, ну, то, що я хотів сказати, це речі, які нас дозволяють робити дорослим інженером. І це речі, якщо ми говоримо про дорослого інженера, тобто зазвичай тут так нема, тому що більшість аутсорсу продає все-таки технології, але якщо ви підете в компанії там, в тих самих Штатах, чи ви підете в якісь працювати з якимись стартапами, чи з якимось продуктом, там, чи ще з чимось, скоріше всього, вони будуть вимагати інженера. А інженером ви можете стати от тільки тоді, коли ви будете мати стержень. І стандарти специфікації можуть стати вам таким стержнем. Ніби так. Як щодо тулів, які допомагають перевіряти необхідні стандарти, наприклад, чи проєкт, чи щодо тулів. Це дуже складне питання, тому що багато специфікацій. Ну, якщо ми говоримо про мовні специфікації, зокрема для JavaScript чи для Python, там, скажімо, то там це валідно. Та? Тому що, скажімо, от ми можемо взяти до лінтера, прикрутити певні правила. Та? Скажімо, не використовую оце, бо його нема в стандарті. А якщо ми говоримо про якісь отакі абстрактні речі, тобто коли ви ростете як інженер, у вас мусить рости софт-скіли, а софт-скіли – це розуміння абстракції, то вони, скоріше всього, це не валідність, це рекомендації. Зокрема, коли ми говоримо про, наприклад, 18 принципів Плімут архітектури, то в мене просто десь там в блокнотику живе чек-ліст, якому я маю слідувати. Він виписаний якраз з тієї штуки. Віддав бандл DevOps, DevOps зрозумів, що воно не запускається, значить ти порушив конфігураційний менеджер. Ну, це дуже абстрактне поняття про тули. Тобто, не можна, ну, коли ми говоримо про стандарти, і ми коли говоримо речі, це не є технологія.
Ми можемо технологію валідувати тулами. А валідувати загальні абстракції – це дуже важко. Ну, типу, це завжди ваш common case, але той common case можна описати якимись речами, які ви будете слідувати. Ну, це от процес стандарту. От. Так. Так само, як казав попереднє питання, чувак, що дуже нудні специфікації, їх реально читати просто капець. Яка от, на вашу думку, типу, найкраща, найлатожне читання, саме, типу, така, який можна слідувати? Тобто ти не заснеш, поки читаєш, але ти їх почитаєш, і ти будеш нормально робити. Ну, мені ECMA, до речі, доволі валідна, тому що вона, наприклад, описує структурами об'єктів все. Вона дає приклади коду навіть, коли ви хочете використовувати. А, крім того, ECMA має довкола себе велике ком'юніті, і ви завжди можете полізти в той чи інший елемент специфікації, скажімо, приватні змінні. І там цілком нормальним доступним текстом пояснено, чому там ми використовуємо решітки, як працювати, коли у вас є приватна і публічна змінна, вони ж мають різні імена, типу, чому там не може бути однакове ім'я. Тобто, це, ну, багато, той самий JavaScript, наприклад, пояснює багато речей доступною мовою. Коли ми поліземо в той самий свібок, і там є пункт про комунікацію, скажімо, між замовником і нехай бізнес-аналітиком чи архітектором, чи пресейл-архітектором, назвіть як хочете. Назвіть як хочете. Там є картинка. Тобто це вже не нудно. Ну, я про те, що, типу, ну, наприклад, той самий свібок написаний доступною мовою. Якщо ми говоримо про якісь специфікації, напевно, алгоритмів, напевно, всього, то там вже треба думати про те, що нудні. То я кажу, що нудні не треба постійно читати, їх треба знаходити, коли ви знаєте. Ви знаєте, що вони є. Я знаю приклад, коли чуваку не знизили оцінку на дипломці, тому що він сказав, я знаю, де це прочитати. Оце типу приклад. Ви знаєте, де вони є. Ви можете завжди полізти. І от тоді, повірте, вам задача, ви наплюєте на нудність і вирішите ту задачу, прочитавши звідти. Коли ви хочете слідувати, от, наприклад, це більше стосується мовних стандартів, отам треба читати. Я завжди собі приходжу на роботу, там, коли я приходжу зранку, і мені має дітка можливість, я собі беру чайок, ну і проскролю, або десь маю трошки вільного часу, десь в транспорті таке. Ну, тобто це не... Ну, ясно, що ми ж інженери, тобто ми іноді з одними штуками мусимо працювати. Ну. Але от з них можна виділити. Зокрема, принципи Плімута, вони теж, вони все описують текстом, там нема складних формул, там нема ніяких речей. Тобто вони, ну, не сказав би, що вони дуже нудні, ну, але якщо вони нудні, то не дивіться на них. Просто підіть тоді, коли вам потрібно. Знайте про них, скажімо так. Джес і стандарт, це такі, типу, різні. Ну от ECMA якраз робить так, щоб він помалу став стандартом нормальним. Як на мене, TS, типу, вже... Так, TS це клас, але от якщо ми говоримо про TS, він імплементовує повністю специфікацію дотепер. Ну, тому що появляться приватні зміни, я не знаю, що вони будуть робити. Але ну, вони ж не сказали, що ми окрема мова, вони сказали, що ми суперсет JavaScript, значить вони імплементовують специфікацію. Ви можете бути впевнені, що ті штуки там працюють. От. Так. Ми так заговорили про стандарти і специфікації, про нудність читання, і я згадаю, що штука як маніфест. О. Маніфест – це от дійсно нудно читати, тобто, але ми тут її не зачепили. Тут така штука, я десь планував згадати про Agile Manifest, але я, сорі, то вже мій косяк, я хотів не встиг, тому що в мене трошки завантажений тиждень був, коли я ці слайди валідував. Ми можемо говорити про той самий, ну, є прості маніфести, Agile просто як двері, тобто там сторіночка. Agile, так, як адрес маніфест, де я його противно змучився. Так, є, до речі, специфікація, яка називається RESTful Object. І це такий от просто, типу, такий трешняк, типу, де описано, які JSON-чики ви маєте повертати з endpoint'ів. І це от просто. От. Так, є, типу, нюанси, ну, типу, іноді треба миритися з такими нюансами. Якщо ви не хочете дуже миритися, приходьте тоді, коли вам потрібні. Ну, все. Дякую. А, що таке? Переважно, типу, нові технології виходять зі старих, типу, підходів. Хорошим прикладом, наприклад, буде мікросервісна архітектура, ми всі говоримо про мікросервіси. Але от підхід комунікації, типу, в реал-таймах на процесах, він в Erlang імплементований ще, по-моєму, у 95-му році. Та? От. А коли ми говоримо про якісь загальні стандарти, вони не настільки часто виходять і вони постійно анонсуються. Зокрема, свібок перший появився у 2005 році, з того часу вийшло тільки три специфікації. Тобто,
От ще одним точкою, про яку я там, може, не сказав в слайдах, це буде те, що якщо ми технології дуже швидко міняються, а специфікації, вони зазвичай описують такі речі, які просто так змінити кожного місяця дуже важко. От, тому вони якраз можуть бути стержнем, тому що ви не мусите завжди знати, що от, я пішов з технології на півроку, скажімо, я пішов з Python там 4 роки тому, і я пішов на співбесіду перед своєю теперішньою роботою, і я все-таки там сіньором не став, тому що я все-таки, ну, вона помінялася з тих пір доволі сильно. А коли ми говоримо про свібук, ну, вийшло 3 ревізії свібука, і вони не сильно відрізняються одна від одної. Типу це. Так. Ще є по тестуванню, допустим, може щось дивився. Дивився. Бо там розділи, в принципі, вроді деякі дуже похожі, але. Коли ми говоримо про такі речі, тобто про бізнес-аналіз, свібук та покриває. Тому що свібук має за мету покрити все. В нього є критики якраз через те, що вони кажуть, що все не можна покрити, розбити на домени. От якраз люди, які пишуть PMBOK, BABOK, Software Engineering 2004, тому що він більше для розробки. Є ще стандарт від ISO, який називається IEEE, я не пам'ятаю його назву. Він описує тільки розробку. І, типу, є люди, які кажуть, що є це. Тобто, та, є дискусія в тому, що у вас різні, тобто, немає, ну, є люди, які проти свібука, тому критикують свібук за те, що він забагато всього охоплює. Та? І от ми говоримо про свібук бабу. А є от цей. Але, знову ж таки, і ті авторитетні люди, ви собі можете вибрати шлях, яким слідувати. Ну, тобто. Хто цим має займатися? Ну, допустим, ну, скажімо так, провадити якраз ці стандарти, тому що, скажімо так, є навіть книжки такі, як це називається? Ну, «Бистро-бистро» і «Продакшн». Є такі книжки. Хто цим має займатися? Ну, ми тут, типу, годину говорили про софтвер-інженера. Я вважаю, що такими штуками, тобто, чи слідуємо стандарту, чи ні, а має займатися, типу, все-таки кожен розробник, але тоді це буде хаос. Завжди у вас в команді є людина, яка приймає рішення. Якщо буде Вася і Петя, і вони джуни, то а Петя трошки мудріший, то він буде архітектором на проєкті, тому що він приймає рішення. І оце, типу, та людина, яка приймає рішення у вашому проєкті, вона мусить слідкувати. А якщо немає архітектора і ви сам на проєкті? Це дуже таке трікі поняття. Це хто взяв, хто одів шапку, той і головний. Це тут такий принцип. От. Тут не можна говорити, тому це от один з принципів нашої свободи. У нас немає так багато ієрархії, що цей. Але разом з тим треба розуміти. Я люблю працювати з людьми, яким от можна пояснити от декілька от таких ідей, і вони будуть самі мене потім на пул-реквестах, наприклад, шпінгати, що ти неправильно зробив. От це от такий, типу, підхід. Це, да, допустим, якщо робити, у нас є, допустим, певний набір сторін, які треба, якби, закривати. Так. За спинти. І, якби, додаткову якусь нагрузку брати, ну, окей. Якби інвестиція на майбутнє, допустим, так само, як з девопсом, чи, допустим, з тест-драйвен девелопмент. Але, в принципі, ну, це нас сповільнює. І пояснити це не завжди буває коректно. Типа, ми витрачаємо час, якби, на... Та, в нас є legacy, з тим є проблеми. У нас є requirements. Ми говоримо про requirement-based. Але є нюанс такий, що от, якщо ми говоримо про специфікації і стандарти, ну, камон, тобто сильно тебе стопить проблема, що верстальщик буде верстати не дівами, а семантичними тегами. І він там півгодини прочитає, щоб їх вивчити. Чи стопить людину теж? Ну, та людина витратить на конфігурацію проєкту 3 дні, а не день. Тобто ми завжди можемо це закладати в estimation, ми завжди можемо знати. Зокрема, у мене на проєкті я продав ідею, що у нас є 25% на рефакторинг. Тобто у нас проблем біда в цьому, але, зокрема, в рефакторингу ми покриваємо, наприклад, конфігураційний менеджмент і менеджмент, і принципи дати з плімута. Тобто це не є, ну, зрозуміло, що ми не кажемо, от Плімут написав так, типу, напиши от такі поля. Але ми, наскільки це можливо, тобто десь виділяємо все-таки трошки часу, щоб це зробити. Тобто це питання навіть не зокрема того, що ти розробник, тобто безправно і все пиляєш.
Це питання от якраз про інженера. Тобто хороший інженер – це якраз людина, це вже трошки інше питання, це людина з софт-скілами. А софт-скілз – це вміння, зокрема, презентувати свої рішення. І, зокрема, от, якщо ти правильно подасиш це все, ну, команда може погодитися і замовник. Може і ні, але якщо типу, це варто слідувати такому шляху. Ну, типу, це. Я згоден повністю просто часто таких конференція вводиться до того, що якщо створюється проєкт, вибирають, ну, щоб вибирають мову програмування, які програмувати з точки зору того, скільки людей є взагалі можна набрати на проєкт. Ну, є, та, це теж нюанси, але отут є нюанс такий, що дивись, наприклад, ну, я можу сказати приклад з моєї компанії, я там займаюся компетенцією, попри те, що я там і девелоплю, і роблю іноді архітектуру. І от я розумію, наприклад, що якщо у мене є проект, і на проекті треба люди з такими скілами, а в мене їх немає, ну, типу, чи вони там можуть отримати ті скіли через 3 місяці, то в тої людини, камон, ми типу, всі працюємо в аутсорсі, де ще щось. Тій людині варто прийти і сказати, чувак, ти класний, але ти не дотягуєш десь в цьому, в цьому і в цьому. Давай ми тобі зробимо якісь пункти розвитку. Я тобі накидаю там статтею, і ти, будь ласка, їх читай, тобто десь там під каву. І ти через півроку станеш таким класним, тобто, і ти будеш ще крутішим тобто, в мене в проєкті, і ти зможеш типу, це все підтримувати. Ну, тобто це питання розвитку, тобто завжди людина мусить розвиватися і завжди. І, зокрема, команда мусить допомагати інженеру розвиватися, якщо у нас таких нема. І якщо ви маєте можливість приймати десь, не набрати тих людей, яких ви хочете, тобто що я люблю працювати з такими гіками, як я, тобто, які там будуть казати пофіг, ну, раз, окей, раз. Але я розумію, що нема таких людей, але я там намагаюся все-таки десь якісь свої ідеї просувати. От. Я там десь, добре, я думаю, що ми це лишимо на каву, тому що тут мене вже чекають. Дякую. Дякую, Іван. Це тобі.